9 на годинниках. Час оглянути усі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Сьогодні 7-ма річниця героїчної оборони Донецького аеропорту. Вона тривала 242 дні. У новітній історії України захист литовища став символом відваги, доблесті та професіоналізму українських воїнів. 20 січня 2015-го після кровопролитних боїв загарбники підірвали колони, які тримали перекриття терміналу. Загинув 41 військовослужбовець. Наступного дня сили АТО почали вихід через руйнування об'єкта. Сьогодні та завтра в Україні відбудуться заходи вшанування героїв. Третю добу поспіль на фронті тиша. Жодного ворожого обстрілу. Українські армійці пильності не втрачають. Кажуть, затища оманливе. І час від часу ворог влаштовує провокації. З передової репортаж Руслана Сміщука. Ось так тільки на броні зараз можна дістатися до деяких передових позицій. На Донбасі знову заморозки з хуртовинами. Деякі польові дороги інакше не подолати. Це лінія оборони поблизу тимчасово окупованого Первомайська на Луганщині. За годину до нашого приїзду тут був провокаційний обстріл, розповідають військові. Навіть довелося давати вогняну відповідь. Противник по нам почав стріляти з двох позицій, тобто по нашим сусідам і по нам. Виходить, обстріляли прицільно бруствір, ми дали там невеличку відповідь, ну і вони заспокоїлися. На позиціях нас зустрічає Ілля, молодий і вмотивований вояк. Я маю багато родичів зі східних областей, моя мати з Горлівки, та безліч моїх друзів загинуло тут, ті, що старші за мене, тому для мене це особисто. Нині ситуація на фронті ніби смугаста зебра. Смуга тиші змінює смугу загострення. І знову тиша. Немає, немає, потім знову обстріляють. Обстріл. Сусіді обстрілювали. Мінометы, РПГ, ВОГа, всяко по накатанню в них. Ще одна небезпека – снайпери. Перший цього року застрелений ворогом український боєць загинув саме від рук тихих професійних убивць. Тим паче ось такий характер бойових дій їм сприяє. Недавно наших сусідів, 17-ї, був 200-й від снайпера. Тобто вони сидять і вичікують. Противник, виманюючи, роблячи поодинокі постріли, щоб виманити бійців, щоб ті вилізли, спостерігали, звідки ведеться прицільний вогонь, і в той момент може спрацювати снайпер. Ну, а лише за декілька кілометрів від лінії зіткнення вояки підтримали традицію. Попри тріскучий мороз, разом із місцевими жителями занурилися в Йордань – водохрещенську ополонку на місцевому ставку. Четвертий рік вже купаюся. Ні разу ще не захворів. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Євросоюзу потрібно стратегічно переозброїтися, особливо в діалозі з Росією. Таке заявив французький президент Еммануель Макрон, виступаючи в Європарламенті. Що саме запропонував, розкаже Олена Абрамович. Сесійна зала в Європарламенті таку кількість депутатів збирає не часто. Інтерес сьогодні до Еммануеля Макрона. Лідер Франції, країни, яка найближчі півроку головуватиме в ЄС, презентує своє бачення, як саме його держава допоможе Євросоюзу стати знову великим. У пріоритеті – кліматичні, цифрові цілі та безпека. Європа має нарешті побудувати власну систему колективної безпеки на нашому континенті, а це потребує стратегічного переозброєння, особливо в діалозі з Росією. Я особисто роками наполягав на цьому діалозі. Діалог з Москвою має бути відвертим і вимогливим, наголосив Макрон. Згадав про нормандський формат і зусилля Франції та Німеччини встановити мир на сході України. А ще запропонував, щоб ЄС напрацював новий пакт безпеки і підписав його з Росією. Це відмова від застосування сили, погроз, примусу. Вільний вибір держав брати участь в організаціях, альянсах, угодах безпеки, непорушність кордонів, територіальної цілісності держав, відмова від сфер впливу. Я говорю про принципи, які Європа разом з Росією підписали 30 років тому. Промова Еммануеля Макрона час від часу викликає оплески. Проте після завершення голова фракції найбільшої партії, Європейської народної, вдався до критики, каже, хоч
хотілося б більше дій і менше слів. Ми вже роками спостерігаємо за поведінкою Путіна. Він погрожує нам, він хоче розпочати війну з Україною. Він прагне побудувати імперію, імперію олігархів на противагу нашій ідеї свободи. І Рада ЄС, будьмо чесними, не здатна сформувати тверду позицію. Північний потік, на мою думку, мав бути зупинений, поки є ескалація в Україні. Але що сказала Рада ЄС? Тож Манфред Вебер запропонував голосувати за санкції не одностайно, а більшістю. Зараз Рада ЄС ухвалює рішення лише за умови, що всі без винятку 27 країн-членів згодні. І це робить обмеження неефективними. Ми категорично відкидаємо погрози застосувати силу і готові діяти, якщо буде необхідно. Ми чітко дали зрозуміти, будь-яка подальша агресія проти України матиме величезні наслідки і дорого коштуватиме. Чому дискусія про майбутнє Європи переросла в розмови про Україну? Марош Шевчович пояснив, для європейців це природно – захищати мирні демократичні уряди. Свобода і верховенство права – основоположні цінності ЄС. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У ЄС турбовані будівництвом поселень у Східному Єрусалимі. В МЗС Німеччини, Франції, Італії та Іспанії оприлюднили спільну заяву. У ній закликали Ізраїль припинити зведення нового житла на спірній території та не зносити палестинських будівель. На думку дипломатів, такі кроки заважають вирішенню конфлікту на Близькому Сході. Напередодні ізраїльська поліція примусово виселила палестинську родину, що проживала у Східному Єрусалимі, а її оселю зруйнували. Під час заворушень затримали 18 палестинців. 18479 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Такі дані МОЗу. 131 людина померла. Одужали майже 4,5 тисячі пацієнтів. Найбільше інфікувань виявили в Івано-Франківській та Львівській областях, а також у Києві. Прикарпаття, де минулої доби зафіксували 2777 випадків ковіду, нині у помаранчевій зоні. І кількість госпіталізацій там стрімко зростає. Чому в області одні з найвищих показників захворюваності, дізнавалася Жанна Дучак. Ситуація з поширенням COVID-19 на Прикарпатті стрімко погіршується. Кількість хворих більшає, а місць в лікарнях меншає. По всій області Івано-Франківській міській клінічній лікарні за неповний тиждень ушпитали вже півсотні нових пацієнтів. Ще є проблема, що, на жаль, і співробітники хворіють. Вже ми це бачимо, ми вже думаємо, кого залучити. Медсестри, санітарочки, лікарі, вже виявляються в них позитивні ПЛР-ки. Загалом по області найближчими днями мають додатково розгорнути 400 ліжко-місць та збільшити об'єми резервних запасів кисню, бо прогнози, кажуть фахівці, зовсім не оптимістичні. Обласна вірусологічна лабораторія працює майже цілодобово. Напередодні сюди надійшло понад 4 тисячі зразків на аналіз. Майже 1600 нових випадків за минулу добу. Це найбільше серед усіх областей в Україні. Виною всьому – святкування. Це є результат тих святкувань, тих рекордів встановлення, коляди, розколяди і так далі. Ну, неприпустимо, напевно, робити такі масові заходи на 4-5 тисяч людей одночасно в одному місці. А святкували прикарпатці справді гучно та масштабно, без дотримання соціальної дистанції чи протиепідемічних норм. 9 січня, село Підгір'я. Майже 5 тисяч людей зібралися разом для встановлення рекорду наймасовішого виконання колядки. Попри зростаючу статистику на ковід, прикарпатці і далі продовжують святкувати. Ми біля річки Бистриця, і тут ніде яблуку пасти. Прикарпатці пірнають, веселяться і просто на березі влаштовують застілля. Прикарпаття із цього тижня в помаранчевій зоні. Та санітарний лікар області вважає, що найближчим часом Івано-Франківщина цілком може і почервоніти. Жанна Дучак, Зіною Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Новий уряд Чехії скасував обов'язкову вакцинацію проти ковіду. Минулого місяця ще за попереднього прем'єра Андрея Бабіша схвалили наказ, який зробив обов'язковим щеплення для людей за 60, а також медичного персоналу, поліцейських і пожежників. Документ мав набути чинності у березні. Новий уряд на чолі з Петром Фіалою вважає такі заходи перебільшеними, бо майже 90% людей, які підпадали під обов'язкову вакцинацію, вже імунізовані.
До закінчення пандемії ще далеко, тож розслаблятися не варто, застерігають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там закликали світових лідерів реально оцінювати загрозу штаму Омікрон. Мовляв, цей варіант дуже небезпечний, навіть попри те, що перебіг захворювання може бути легшим, аніж від інших мутацій. Не обманюйте себе. Омікрон призводить до госпіталізації та смертей. І навіть менш серйозні випадки захворювань створюють навантаження на медустанови країн. Минулого тижня омікроном інфікувалося ще 18 мільйонів людей у світі. Такий сплеск захворюваності може призвести до появи нових мутацій коронавірусу. Водночас у Всесвітній організації охорони здоров'я вважають, що міжнародні обмеження на подорожі слід пом'якшити або взагалі скасувати. Організації кажуть, ця міра запобігання поширенню штаму Омікрон неефективна, тож ООС рекомендують державам не вимагати підтвердження вакцинації від COVID-19 для міжнародних поїздок як головної умови їхнього здійснення. Французькі вчителі закликали до другого страйку на знак протесту проти ковідних обмежень. За їхніми словами, санітарні протоколи, запроваджені в школах, порушують звичний перебіг занять. Діти постійно змушені здавати тести на ковід. Це демотивує їх приходити на заняття. Кількість учнів у класах постійно змінюється. Минулого тижня під час першого загальнонаціонального страйку половина шкіл України не працювала. 7 місяців умовно та штраф 20 євро. Таке присудив грецький суд жительці міста Волос, яка майже весь минулий рік не пускала свого 11-річного сина до школи, побоюючись, що він підхопить там коронавірус. Слухання відбулося на тлі урядової кампанії щодо батьків, які через пандемію відмовляються відправляти своїх дітей на навчання. За новими законами, тепер їм загрожує до 2 років за ґратами та штрафи. У столиці Філіппін, Манілі, відкрили центр вакцинації в зоопарку. Так місцева влада сподівається пришвидшити кампанію з імунізації. На тепер у країні повністю вакциновані менш як половина жителів. Катерина Кравець розповість докладніше. Спочатку укол, а потім милування тваринами. Аби заохотити до щеплення, незвичний центр вакцинації відкрили в нещодавно відремонтованому зоопарку Маніли. Ми почали вакцинувати дітей і підлітків від 12 до 17 років, а також дорослих із ослабленим імунітетом, зокрема з хронічними захворюваннями. Після щеплення вони можуть розважитися, подивитися на тварин, зокрема слонів, павичів, чапель, орлів. Тут можна розслабитися і забути про свої проблеми. На тлі сплеску захворюваності, викликаного омікроном, в країні посилили карантин. Доступ до розважальних центрів значно обмежено. Тож відвідини зоопарку – одна з небагатьох нинішніх розваг для філіппінців. У перший же день зоопаркової вакцинації нагодою скористалися чимало батьків із дітьми. Це добре, бо крім можливості зробити дитині щеплення, аби убезпечити від коронавірусу, тут ще можна погуляти на свіжому повітрі, подивитися на тварин і помилуватися краєвидом. Це перша кампанія з вакцинації дітей і підлітків. Загалом у країні таких 13,5 мільйонів. Після завершення їхньої імунізації влада планує відновити шкільні заняття та скасувати більшість карантинних обмежень. У Манілі, окрім зоопарку, центр вакцинації відкриють у місцевому ботанічному саду. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Південь Туреччини потерпає від рекордного снігопаду, найбільшого за останні 54 роки. У провінції Газіантеп за добу випало близько метра снігу. Місцеві автошляхи.
хоче працювати в ООН і вже офіційно відмовилася від пропозиції, яку їй зробив генсек цієї організації. Німецькі медіа повідомляють, Антоніо Гутеріш надіслав колишній канцлерці Німеччини листа і написав, хоче, щоб саме вона очолила консультативну раду з глобальних суспільних благ. Новий ООНівський орган, який опікуватиметься усім – від захисту довкілля до безпеки польотів. Меркель вагалася недовго. Вона зателефонувала генсекові, подякувала і вічливо відмовилася. Ні від Ангели Меркель німців не здивувало, адже колишню канцлерку не раз запитували, що вона робитиме на пенсії. І Меркель відповідала, точно не залишиться в політиці. Мовляв, не планує обіймати жодних посад ані в Німеччині, ані за кордоном, в міжнародних організаціях. Ба більше, не буде навіть публічно робити ніяких політичних заяв. Даватиме хіба що поради, приватно. І справді, від початку грудня, коли канцлером Німеччини став Олаф Шольц, його попередницю на публіці не бачили і не чули. Ангела Меркель лише двічі потрапила в об'єктиви папараці. Напередодні Різдва її помітили в одному із супермаркетів Берліна. Колишня канцлерка купувала смаколики до святкового столу. А це Меркель о 8-й ранку заходить до офісу, який їй виділила держава. Там колишня канцлерка, яка керувала країною 16 років, писатиме мемуари, які без сумніву стануть політичним бестселером. Крім офісу, держава виділила Ангелі Меркель охорону та службове авто з водієм і платить їй солідну пенсію – 15 тисяч євро. А от житла від держави Меркель ніколи не отримувала. Вони з чоловіком винаймають квартиру в центрі Берліна і мають скромний дачний будинок поблизу столиці. Тетяна Логунов, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». І на цьому ми завершуємо. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся у випуску о півдні. А я прощаюся до завтра. Гарного вам дня.